керуючи транспортним засобом, вчинив ДТП на проспекті Грушевського і втік з місця події. Тобто, перш за все, на нього складена 124 стаття як вчинення ДТП і нанесені ушкодження і механічні на транспортні засоби з матеріальними збитками. А чи ти не вийшов? Ви думаєте, що ви такий слів не сказали, що? Я ні. Ви за 15 минут наговорили мені більше, ніж це. 49. Не чіпайте мені. По 100 років. А я ж мені скажу. Що? Людина мені угрожає. Хто? Так ви ж бойовий офіцер, ви ж не боїтесь. Ні, я не боюсь, але угрожає. А хто тут тільки що казав, що нам буде всім хана? Скажіть людині, де ви працюєте. Я знаю, де я працюю. Працює чи працював би? Працює. А, ще дійсно військовий комісар. Слышиш? Встань нормально. Я нормально стою. Де воюють? А не тут ходи, тут по луску. Слышиш, блін? Ти тут людей чуть не загробив. Ти, вояка. Віктор Гаврилович, продиктуйте, будь ласка, свій номер телефону. Ти поїдь туди і помахай. Чуть-чуть. От там. Михайлович, я їздив туди. Я знаю. Ти попросив мене кожну руку. Я мало кому жму, але... Ні, тобі не пожму. Ти тут сидиш, мурло, бігаєш. Ви ж чуєте, що ви сказали? Чуєте, слово ми тобі сказали. Мурло. І ще раз скажу. Мурло. І ще два рази мурло. Евакуатор приїхав, Андрюха. Раді Бога. Він вдарив нашого колегу, ми просто вже під'їхали, коли вже він втік. А він просто як, ззаду вдарив? Ззаду дав удару. Транспортний засіб затримав громадянин і нас повідомив. Ми просто їхали тут на квадраті і помітили. Друге, це 122 частина 4, що він втік з місця події, тобто вчинив ДТП і його покинув. Це для перевезення, тим більше пасажирів, вона вже не цей. Вона в теорії пройде. Це вас в'їхало, та ваше авто? А як це відбулося? Що ви бачили якось? Я отримав замовлення на проспект Грушевського. Чекав пасажира біля правої сторони обочини на габаритах. І тут сидів, не очікував удар ззаді. Він якусь хвилину почекав, постояв. І потім, так як мою машину відкинули на метрів 10, він біля машини проїхав, собі вперед і поїхав. І втік з місця пригоди. І наступне, що на громадянина складається, це 130 стаття, частина перша. За те, що він керував стані алкогольного сп'яніння. Бо громадянин має явні ознаки. І от наслідком цього і трапилося ця подія, власне. Чи проходив освідування? Громадянин освідування не проходив. Він відмовився проходити освідування через драгер на місці, відмовився в присутності свідків і їхати до лікаря-нарколога в наркодиспансер. Вересня патрульні поліцейські затримали п'яним за кермом голову Волинського окружного адміністративного суду Олександра Лозовського. Правоохоронці побачили, як чоловік розмовляє за кермом авто, що стало причиною зупинки. Він не пред'явив для перевірки належних документів, а згодом виявилося, що має ознаки алкогольного сп'яніння, що й підтвердив пристрій Драгер. Взагалі немає ніякого документу. Блін, на роботу треба срочно. А чому ви розмовляли по мобільному телефону, коли? Батько позвонив погано. Кому? Батько. Можна з'їжджу взагалі там. Без документів не маєте права. Ну може це не ваша машина, бачите, як не знаю. Чекаємо, поки привезуть вам сюди документи. Ви відмовляєтеся продавати? Ми їдемо тоді в наркодиспансер. Я не поїду. Їдемо? В будь-якому випадку. Навіть примусово. Або продаваєте тут, або їдемо в наркодиспансер. Включи камеру. Олександр, хто дивиться, така процедура. Якщо от зараз на місці при двох свідках відмовляється проходити процедуру на драгера, ви їдете в наркодиспансер. Відповідно, там...
Це буде розслідуватися як непокора працівникам поліції, це вже буде зовсім інша відповідальність, розумієте? Дивіться. Що це треба втратити? Ну чути від мене запах, я боюсь. Протяжно потім від цього. Ще вийде зниже, вийде зниже. Все. Де анализ? На камеру, кажи. Суддя надув 1,21 проміле. На водія винесли постанову за статтею 126 через відсутність належних документів та за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення через керування у стані алкогольного сп'яніння. Втім, суддя Ківерцівського міськрайонного суду Ольга Пономарьова, незважаючи на результати апарату Драгер, який зафіксував стан сп'яніння її колеги, звернула увагу лише на медичну довідку лікаря із наркодиспансеру, який через годину після інциденту видав Лозовському документ про відсутність стану сп'яніння. Проте цікаво, що керував слуга Фемніди не своїм авто. Їхав він на мерседесі класу Е 2014 року випуску. Приміром, ціна такого не нового авто на найпопулярнішому сайті Авторія сягає 36 тисяч доларів. З власних джерел ми дізналися, що авто зареєстроване на жителя села Липляни Луцького району Тарасюка Миколу Івановича. Також нам стало відомо, що ця особа є пенсіонером. Ми спробували відвідати власника авто та дізнатися, чому на його автотранспорті їздить голова суду. Скоріше фамілія, якщо знаєте, може бути. Тарасюк Микола. Так. От там, де Жигуль стоїть, перша червона стоїть, а там далі живуть. За Жигулем наліво і в самий кінець, там буде зліва хата буде. Микола Іванович. Наразі нікого немає вдома. Згідно декларації про доходи, суддя Олександр Лозовський не володіє жодним автомобілем, за винятком його членів сім'ї, які мають у власності авто марки Suzuki 2008 року випуску. Цікаво, що на судовому засіданні адвокат Лозовського заявив, що авто є власністю голови суду. Та з невідомих причин у рішенні суду вказано, що адвокат ще й назвав Лозовського тимчасово безробітним. Натомість в інтерв'ю журналістки Аріни Крапки Лозовський розповів, що Микола Тарасюк – це його тесть, і авто належить йому. Микола є депутатом Луцької міської ради разом з активістами, волинськими хлопцями з Азову. Ми будемо проводити акцію таку, якби вперше в Луцьку, по закриттю нелегальних ігрових автоматів. Ми провели таку роботу і визначили, що їх є досить багато, що міліція бездіє, і ми хочемо показати, що це дійсно є велика проблема для Луцька, що це вони є відкриті і вони нормально функціонують, ніхто з ними нічого не робить. Але ще більше, ми хочемо завести туди неповнолітнього, бо ми знаємо, що там і наливають алкоголь для того, щоб туди люди ходили, якби їх підпоють, щоб люди чим більше там їм оставляли грошей. От я неповнолітній, йому 17 років, ми з ним двоє зараз зайдемо туди, попробуємо сісти поіграти, попросити алкоголь, щоб нам там, що будемо, пиво, налили пиво там чи що в них буде, і сядемо, а потім викличемо вас, активістів там, і зафіксуємо те, що там буде робитися всередині. Добрий вечір. Ми вирішили закрити ваш заклад. На підставі закону про заборону грального бізнесу. Не чіпайте руками, будь ласка, нічого. Ми зараз викликаємо працівників міліції, вони приїжджають, фіксують правопорушення. Будь ласка, стійте посередині і не робіть будь-яку. Хлопці, будь ласка, приходьте і розходьте по приміщенню. Двоє залишається на вході. Ну як, хлопці, граєте сьогодні? Щось виграєм? Так, чого? Щасливого вечора. Не хвилюйтесь, вас ніхто не буде чекати, приїдуть працівники міліції, зафіксують. А чому ви розливаєте алкоголь? Це є соцмережі. Вважаєте, що це інтернет? Ну, то ж видно, що це гральний бізнес. Є закон про заборону грального бізнесу. Це інтернет, ну, будь ласка, дошка оголошена. А що таке нашу? Ви хочете нажати тривожну кнопку, шановні? Ми ж маємо все робити. Ми вже вчали вашу систему. Ні, ми
туди самі не будемо заходити. Потім ви скажете, що там гроші провали, телефони, то добре відео ведеться. Будь ласка, сядьте, не сидіть, спокійно сидіть. Для вашої безпеки. Ви ж не хочете, щоб ми засовували фізичну силу? Ви ж розумієте, що фізично є? Хлопці, дозволяйте мені нікуди вийти. А ви маєте право? А що, це як називається? Алкоголь продавали? Продавали, ми сіли за комп'ютер і нам просто принесли пиво, не спитавши ніяких документів, які підтверджають мою висіки мені років. Просто принесли пиво і все. Тобто це навіть не комп'ютерний клуб, тебе нема вибору. Ти приходиш сюди і ти маєш взяти цей талончик, щоб ввести код. Бачите, код на моніторі, так? Ти без цього талончика не сядеш за комп'ютер. Це не комп'ютерний клуб, що ти можеш прийти сюди в інтернет, там сісти, відео подивитися, ВКонтакт чи ще щось. Ти мусиш заплатити гроші, сісти і відкривається таке меню зразу. Проведіть до виходу. Це ж ми старта. Проведіть, що далі? Відкривається меню. Де тут забагато ігор? От ви бачите, немає ніякого інтернету, нічого, є тільки одні ігри. О, ти вибираєш ігру. Заважаю вам, можу? Ні. Вибираєш ігру, робиш там ставку, там мінімально вроді 10 копійок, там відповідно лінії, там ще якась біда. Ставка, отут показують свій кредит, 46 гривень. Просто сидиш, кнопочку старт і там і ждеш своє щастя. Не знаю, чи хтось щось виіграє, я проіграв. 4 гривні тільки що. Да, крім того, тут 50 гривень. Мінімально, напевно. Дівчата, у вас мінімально 50, да, чи як? Чи ні, чи ви не знаєте? 50 мінімальна ставка? Ніхто нічого не знає. Але пиво отримати. Але ні, пиво даю, так. Да. Зафіксує даних по протоколу і дасть правову працювальці з дієм даних громадян. Перевірить, чи вони якось так працевлаштовані, на яких підставах працює цей заклад. Вони неповнолітнім тут алкоголь продають. Взагалі ліцензії не мають. Ми не продаємо. А, продаєте? Розумівка. Неповнолітнім громадянам. Тим більше неповнолітний. За що? Розповсюдження у нас оцей. Розповсюдження з рук. Правильно? Розповсюдження з рук згідно закону України про незаконний обіг алкогольних і 27 вересня група активістів цивільного корпусу «Азов» закрила нелегальне казино, яке називається «В мережі», і яке знаходиться за адресою міста Луцьк, вулиця Кравчука, 42А. Співробітники переконують, що це інтернет-клуб, проте, я думаю, не важко зрозуміти, що саме дала казино. Вони переконують, що працює 9 років, їх закривали неодноразово. Також у нас є інформація, що на сторону їде група тітушок, тому, можливо, буде весело. Співробітники правоохоронних органів їдуть вже близько 11 хвилин. Хоч район у нас не глухий. Ну і окремо хочемо сказати, що ми виступаємо не стільки проти казино і ігрового бізнесу як такого, скільки проти порушення закону. З 2009 року в Україні ігровий бізнес є забороненим. І ми вважаємо, що в принципі він повинен бути легалізований, проте поки такого закону немає, закон повинен виконуватися, який однозначно говорить, що ігровий бізнес в будь-яких формах, під чим він не маскувався, в Україні поза законом. Експерти говорять, наприклад, що кожного року в Україні відбувається на 5 мільярдів гривень держава втрачає через нелегалізацію ігрового бізнесу. Для порівняння, на лікування онкохворих дітей втрачається кожного року 363 мільйони гривень. Тому ми хочемо підняти це питання, щоб ніхто просто не забував, що такі величезні суми грошей, наприклад, у бізнесі житла військовим, кожного року виділяється 0,7 мільярда гривень. А ігровий бізнес – це 5-6 мільярдів гривень. По цьому факту, який, як вони ви прийшли запитати, відкрито кримінальне провадження сьогодні. Були деякі нюанси, дозбирали матеріали, але… Ну, бо ми позвонили Петру Петровичу. Після того почали… Ні, я сам набирав. Розумієте, я маю дозвіл запитати перед тим, як з вами спілкуватися. Тому що є керівництво вище, яке має давати інтерв'ю і, або з їхнього дозволу. У нас є наказувач, який ремонтується все. На жаль, діюче законодавство нам не дає дозволу зайти в приміщення, якщо орендатор або власник приміщення, ви це знаєте, так? Забороняється. Що ми можемо це тільки огляд поверхневий зробити, що є таке приміщення на такій-то адресі і так далі. Є факт, який ви сповідомили, громадські структури, журналісти, громадяни, про цей факт, що він є. Дальше який порядок.
можу вам сказати, що сьогодні, ну, я номер вам не буду називати, вам не потрібно, з якою статтею, 203, значком 2, гральний бізнес, кримінальне провадження. Ну, теж не буду вам говорити, що буде робитися, будуть робитися всі необхідні слідчо-розшукові дії, от, після того, як нам суд надасть відповідні дозвіл на проведення там оглядів і так далі, розумієте, так? Такий порядок. Перепрошую, сьогодні документи подивився, чи це невідомо? Дивіться, ну, сьогодні ні, однозначно, що не підуть, вони будуть сьогодні тільки готуватися, сьогодні відкрите кримінальне провадження. Mm-hmm. Будуть викликатись для допитів, треба ж викликати, ви ж цей факт виявили, так? Там всі є свідки, їх всіх подопитують. Як ці свідки, що вони безпосередньо бачили, що там, і я так розумію, у вас є інші. У нас є відео, у нас є, да. Як ми самі запитали. Да. Там визначиться, чи ви надасте їх заяву на доручення, чи, можливо, ми запит підготуємо на вас, там, чи на інше там, інтернет-видання, чи, і вони нам нададуть цю інформацію, то відео, да, носій. Відповідно ж, у нас так само є свої матеріали. І ці матеріали в сукупності дають нам всі підстави звернутися до суду з певними заходами. Ну, які я не можу вам розказувати, бо це таємниця слідства. Я обіцяю вам, що громадськість буде в межах дозволено інформована про документування цього культурної діяльності. Зрештою, закрили просто на ключ охорони фірми «Скорпіон». Так. Що ровищем площа, що один з цих заходів відкритий. Обирайте, він заходить цього люди, працює. У нас є обговорення, що туди можуть приїхати просто на власники, вивести все обладнання і не буде ручних допусів. Можна їх це приміщення почати, тобто початку слідчих дій чи немає підставок, як слідчі можуть почати те приміщення. Я вас запитую, чи можна це чекати правильно почати цю ситуацію? Взагалі, ви ж розумієте, що проникнення в житло приватне чи інше володіння особи тільки з дозволу суду може. Ми не маємо права туди зайти. І є випадки виключні. Це якщо врятування людей, життя, здоров'я, так? Якщо йде пожежа і знищується майно рятувати. Є випадки, коли безпосередньо переслідуємо злочинців.